Вітаю, 8.30, новини наживо, та я їх ведуча Аліна Ященко. 10 підписів зібрали жителі Авдіївки під зверненням до президента України Володимира Зеленського. Жителі 9-поверхівки на вулиці Воробйова звернулися до президента з проханням відновити будинок та зробити ремонт в їхніх квартирах. Катерина на камеру говорити боїться, прізвище не називає. Воєнні самовільно зайняли наші квартири, їх обворовали. І помимо того, що вони їх обворовали, вони ще їх обгадили. Обрисовали, вынесли вплоть даже до дверей, до батареи, ну все вынесли. И мы здесь собираемся для того, чтобы обратиться к президенту, чтобы он принял какие-то меры. Нагадаю, цей будинок був пошкоджений обстрілами з 2014 року. Тут жили українські військові. Подробиці розкажуть наші журналісти в наступних випусках новин. Волонтери благодійного фонду «Майбутнє в єдності» проводять відбір серед переселенців та старшокласників з тимчасово окупованих територій Луганської та Донецької областей для підготовки до вступу в українські виші. Навчання за контрактом оплатять за рахунок фонду. Як проводять відбір, розповіла координаторка освітнього проєкту «Талановитий стипендіат» Юлія Сидорчук. Ми готові сплатити за підготовку до ЗНО чи будь-які інші курси, які необхідні старшокласникам, які навчаються на і зараз знаходяться безпосередньо на непідконтрольній території, і переселенцям, дітям, які виїхали у зв'язку з подіями на сході з тієї території, відповідно, ми допомагаємо їм в оплаті таких курсів. Наразі вже відібрано 32 особи, але ми продовжуємо приймати заявки. Сьогодні Юлія приїде до Слов'янська, аби зустрітися зі старшокласниками. Завтра зустрічі відбудуться у Краматорську. Аби взяти участь у відборі, треба заповнити анкету на сайті благодійного фонду «Майбутнє в єдності» до 15 грудня. Подробиці дивіться у наших наступних випусках. Інформаційні листівки та контрацептиви роздавали перехожим у Волновасі до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Таку акцію влаштували представники місцевого благодійного фонду «Агротурбота» разом із волонтерами Червоного Хреста. За 3 години вони роздали понад 1500 контрацептивів, каже організаторка акції Тетяна Куренна. Більшість стесняється розмовляти на цю тему, більшість збігає взагалі розмовів. Місцева жителька Олена Донець каже, що року в лікарні здає тест на ВІЛ. Дівчина вважає, такі акції потрібно проводити частіше. Дуже корисно напоминати про те, що є такі захворювання, не можна про це забувати, не можна забувати про цих людей. Ми вийшли на цю акцію, щоб допомогти людям більше знати про цю болезнь, проінформувати, пути передачі, як спілкуватися з ВІЧ-інфіцированими людьми. Розказати людям, що якщо чоловік больний ВІЧ-інфекцією, це не значить, що він ізгой, що з ним можна спілкуватися і дружити. Пробіг 80 кілометрів. Житель Краматорська Станіслав Дяченко взяв участь у марафоні від Покровська до Бахмута. Хлопець пробіг цю дистанцію за 7 годин та 40 хвилин. Каже, готувався 5 тижнів, поділився з журналістами враженнями від траси. Дякую, Ніколаю, Богу за таку трасу. Дуже добре спрацьована, дуже добра організація. Дякую всім. Скільки ви займаєтесь бігом? Ну, по життю. Я займаюся бігом, я почав бігати з зими. Цього року. І до погоди. Сьогодні на Донеччині синоптики передбачають похмуру погоду, без опадів, температура в день плюс 1 градус. В Луганській області небо буде вкрите хмарами впродовж цього дня. На термометрах плюс 1. На цьому в мене все. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Я бажаю вам щирих посмішок у відповіді. Наступний випуск новин дивіться о 13.30.